Якщо на землі є пекло і воно має юридичну адресу, то це Тернопільський район, село Острів, Тернопільська філія ДП «Укрветсанзавод». Це єдине в області та й у Західній Україні загалом підприємство з переробки та утилізації рештків тварин, яке через недофінансування з державного бюджету та існуючі борги практично припинило своє існування. В результаті упродовж 2013-2015 років на його території утворився величезний могильник, у якому тисячі тонн трупів тварин гниють, розкладаються та отруюють довколишнє середовище. Близько 5 тисяч відходів, за які заплачені кошти, не утилізовані, перетворилися в жижу, яка вже не піддається ліквідації методом спалювання. Це є катастрофа. Нестерпний сморід чути у радіусі кількох кілометрів від місця розташування заводу. Від нього щоденно потерпають жителі довколишніх сіл. Є вітер, значить, чути. Ну, може бути і день, і два дні. Ну, залежно від пориву вітру, напрямку вітру, ну, тоді чути. Ну, напевне, приємного дуже мало. Дуже мало. Так. А як ви рятуєтеся від цього смороду? А як можна рятуватися? Ну, ви як рятуєтесь, коли дуже смердить? Просто закриваються кімнати, будинки та й все, а що інакше зробити? Однак забруднене повітря – це лише півбіди. Якщо токсичні речовини потраплять у ґрунт або водоносні горизонти, наслідки можуть бути фатальними. Біда в тому, що воно витікає за межі заводу і його треба робити, щоб не пішла надзвичайна ситуація, щоб не потрапило воно в наші річки, озера, підземні води, щоб не пішло по джерелах і щоб люди не травилися, не виникали хвороб. На будівництво цього так званої лагуни для зберігання чи як там для переробки цих рештків десь в районі 1,5 мільйона, я думаю, що потрібно. Зважаючи на критичність ситуації, керівництво області організувало виїзну нараду до місця надзвичайної події. Фахівці оцінили реальний стан екологічної загрози та домовилися про повну локалізацію отруйних відходів у найкоротші терміни. Також планують відновити діяльність підприємства. Наразі триває кримінальне провадження за фактом бездіяльності суб'єкта господарювання, що призвів до виникнення загрозливої екологічної ситуації.